прилетів літак і сів в Анкарі російські, вони нікого не допускали. І, безумовно, знаючи, з ким ми маємо справу, я попросив Кирила, він під'їхав, вивели наших хлопців, там обличчя були закриті і так далі. Відкрили, він мені всіх сфотографував. Ми були вже впевнені, що це вони, і це не дарма. Тому що, як потім з'ясувалося, чому була затримка? Тому що з різних міст звозили, і одного з наших хлопців вони десь там застряли на якомусь пункті. Безумовно, ми би сказали, що нема людини, ми все це зупиняємо. І тільки коли ми вже побачили хлопців, які прийшли до залу в аеропорту Анкари, тільки тоді от все це закінчилося біля 12-ї ночі.